У Липецьку почалась ліквідація фабрики «Рошен». Про закриття підприємства з економічних і політичних причин дирекція корпорації оголосила ще в кінці січня. Три місяці тривала підготовка до повної зупинки і консервації виробничих машин. Офіційне закриття відбулось 24 квітня. Відтоді почали звільняти працівників. Загалом приблизно 700 людей. Їм виплатять вихідну допомогу в розмірі 2-місячних зарплат. Нагадаю, продаж липецького «Рошену» наразі неможливий через арешт, який наклав на майно підприємства «Басманне суд Москви» 2016 року.